Алло. Батько-пать, а що у нас Хеллоуін перенесли? Що в тебе за обличчя? Це чисте удовольствие. Сонечка, я хотів тобі сказати, що в мене для тебе сюрприз. Стоп! Я перша. Короче, помнишь, я тебе рассказывала за своего однокурсника Виталика Кулика? Мы с ним танцювали вместе на курсе, ну? Ну, я не помню, что. Ты представляешь? Він став крутым известным продюсером. Він там тут устроит просто он инклюзив. Ты понимаешь, столица, бомонд, артисты. Я в свою стихию попала, Тарас. Тобто ты до нас не поспешаешь? Ты что, шутишь? Ты представляешь, какая тут гостиница? 5 звезд. Тут вообще горячая вода целый день. Я воно 5-й раз за сегодня принимаю горячий душ. А что ты мне хотел сказать, то я тебе так нагло перебила? А я хотел сказать, что я ставлю бойлер. Теперь ты можешь душ по 6 разів на день принимать. Ты такой у меня хороший. Я тебе так, блин, я так скучаю. Я тоже скучаю. Приезжай швидше. Ну как только так сразу. Все, давай, у меня тут сейчас шоколадные обертывания будут. Мур-мур. А, почему? Ну що, хто крайній на помилку? Я. Але за невелику суму можу і пропустити. Як пропозиція? Є краще. О, я чую, Тарасу, моя ідея сподобалась. Припиняємо цей аквапарк. О, бойлер. Супер знижка. Клас. Давно пора. Тарасжан, ти молодець. Я баті давно казала, він заладив. Літній душ, літній душ. Доця, синок, пропоную скинутися. А ти знаєш, у літньому душі теж є своя романтика. Да. А шутик після нього завжди такий заведений. Ну, якщо батькові не вдалося правильно виховати доцю і зятя, то прийдеться тобі за все заплатити. І за установку теж. Ну, коротше, ти мені винен 1200 десь. Вперше чую, щоб з господаря орендатор просив плату. А я вперше чую, щоб людина, у якої руки сраки ростуть, називала себе господарем. Господаря визначають не руки, а документи на будинок. А власник хто? Тарас Крижанівський. А нічого, що інший Тарас Крижанівський? Так ти ж в мене ще прізвище вкрав. Не вкрав. Облагородив, як і все в цьому будинку. Коротше, ти ще винен мені за літній душ. Ти старий чура, боїста цірочнічна масе. Вода закінчилась. Принесіть мені хтось води, хоч шампунь змию. Візьмеш з тих грошей, що ти мені винен за квартплату, квартирант. І за бойлер теж з тих грошей візьмеш. Хто квартирант? Не заважай мені приймати сонячні ванни. Душ запрацював. Здається, закупорка була. Відбій по воді! Я тут дивлюсь. Угу. І от. Угу. Васильчику, подивись, діти на Женевському озері були. Та подумаєш, ми в молодості на Шацьких озерах були. Так Женевське озеро одне, а Шацьких більше 30. Подивись, Катруся з Пітоном. Ти подумаєш, у нас десь є світлина, де Галина з мавпочкою. Це ми в Кирилівці відпочивали. О, ти сам як мавпа. Це не Кирилівка була, а Скадовськ. Ну ти думаєш, що говориш? Ну звідки мавпи в Скадовську? Це була Кирилівка. О, все. Бачу, Середюк, на пам'яті твої треба ставити пам'ятник. Та я спеціальні пігулки п'ю, які мені Катруся і Франсуа із Франції привозять від пам'яті! А треба пити для пам'яті. Так. Та в мене тут комп'ютер, а у тебе каструля! Що? Тебе борщ пить. Ой! Можу пігулками поділитися. Французька фармакологія передова. Добрий день. Я по оголошенню. Ви продаєте бойлер?
ви й дешевше, ніж беушний. Боже, я такий гадий, що я вас знайшов. А навіщо номер моєї карти, якщо я вас купляю? Дата дії карти і три цифри з іншої сторони? Я ту карту знаєш, куди тобі засунув? Травнева, 25? Так. Крижинівський Тарас? Єдиний неповторний. Вам грошовий переказ. Від Оксани? Від Роксолани. Роксолана – це журнал такий глянцевий. А це за фотопослуги. Зараз я покличу того, хто вам потрібен. Я вибачаю. Ви сказали фотопослуги. А я почув скотопослуги. Я ж не фермер. Так, це я. Вон моя дрантя все стоїть. Бачите, я фотограф. Де розписатися? А паспорт покажіть. Правильно. Зараз розвелось шахраїв. Куди не плюнь, одні Тараси Крижанівські. Дія підійде? Угу. Ось тут. Супер, дякую. Дякую вам. До побачення. До побачення. От що у мами не віднімеш, це уміння смачно готувати. Смачного. Я не зрозумів, а що це за демарш? Доню, скажи татові, що мені тут один спеціаліст сказав, що в мене проблеми з пам'яттю. А я не пам'ятаю, годувала я тата чи ні. Ну тоді, доню, скажи мамі, що у нас в сім'ї демократія. І включати адмінресурс – це прояв диктатури, не по-європейськи. Доню, а це ж ти мені казала, що у Європі зараз дуже модні тижневі голодування. І кажуть, до речі, дуже добре покращує пам'ять. Ах, так? Катюся, ти не переймайся. Це я просто хочу нагадати мамі про солоне Азовське море, де ми відпочивали в Кирилівці. Це був Скадовськ. Кирилівка. Навіть звучить противно. Не дозволю в своєму домі поплюжити славетний український курортний край! Так, яка різниця, де це було? Скадовськ, Кирилівка, та хоч Мефодіївка. Головне, що ви були разом. Тримай. А до мене є різниця. Я добігу. Смачного. Дякую, мам. Оксаночка? Дивись. А? Ну, як? Така гаряча, можна чай заварювати. Ой, я вже прям мечтаю, як ми вместе це і спробуємо. Я не думав, що жінок так заводить бойлер. Ой, Тарас, жінок заводять мужчини, які тримають слово. Та я на вашу колежку доставку в суд подам! Ніякі гроші я не отримував. Хто це там так оре? Це... Я давно хотів тобі сказати, це... А що в шолі? А чого у нього голос такий странний? Опять айрану свого холодного напився. А що то? Сонечко, я тобі перезвоню. Піду йому гірчичник поставлю. Так, Травнева, 25. Так, Крижанівський. Так, Тарас. А, ще й підпис мій є. Приношу вибачення. Анатольчик, а чого ти без шапочки? Зноси, я тобі нову зроблю. Це я просто, щоб не викликати підозру. Вони за нами слідкують. Що зараз?
Мене хочуть викрасти масони. Я тут в заяві все написала. От подлюки, а? Найкраще ж забирають. Значить так, у мене зараз всі спеціалісти зайняті. Дивіться, кладу на самий верх. Будете перша. Ось. Кіцул Ігор Степанович для проходження служби в органах поліції прибув. Бачите, Бог почув ваші молитви. Я атеїстка. Я маю на увазі центр. Відреагував на ваше звернення. Прислав найкращого спеціаліста в області масонської змови та рептилоїдних атак. Та ні, товариш підполковник, мене відправили до вас на службу, тому що тільки ви поставили мені зарах за практику. Молодший лейтенант Кіцул, досить говорити шифрами! Дульсінея – наша людина, громадянка з великої букви Г. Перше завдання – прийняти від неї звернення. Саме шапочку йому. Обов'язково. Буде зроблено. Так, слухай мене уважно. Після вас. Слухай. Слухай. Бити не битого лезе. Ти вкрав мої гроші. Ти в слові вкрав помилку робиш. Я їх не вкрав, а вклав. Сантехніка – найкраща інвестиція. У Насті запитай. Чого ти мовчиш? Я чекаю на подяку. Ти подяку отримаєш, коли підеш з цього дому. Ясно. В цьому домі я подяки не дочекаюсь. Пішли чаю вип'ємо. Душ просто розкіш. За що тобі велике дякую. Взагалі-то твій Тарас бойлер ставив. Правда? Тоді тобі велике дякую. Він таких дурних грошей коштує. Тарас, тобі легко говорити? Ти взагалі холостякуєш і можеш взагалі не митися. А Тарасу треба облаштовувати побут коханої. Так, Тарас молодець. Облаштовує побут коханої, мене трутня терпе. Щедра душа. Тобі є чому повчитись. Угу. Гарна спроба, але мимо. Відсьогодні орендна плата за житло збільшується. Враховуючи, скільки я потратив на нову техніку. Вона буде помножена на 2. Ти нуль хоч на 3 множ. Хоч на 10 отримаєш. Я знайду на тебе управу. Я заставлю тебе платити оренду. Давай. Заява. Заявляю, що Тарас Крижанівський, який проживає в мною збудованому будинку з усіма виходами, включаючи бойлер, тостер, телевізор, в наглій формі відмовляється платити оренду, за що прошу притягнути до відповідальності. В чому і розписуюсь. Так. На яке дно може опуститись людина? Так офіційно, підступно одружитися з вашою колишньою дружиною і не хотіти за це платити. Користуються благами, які збудував я. Рейдерство? Ганебна пляма на тілі нашої країни. Я дякую за заяву, за позицію, за сміливість. Дякую. А коли буде якийсь результат? Результат? Ви про це дізнаєтесь особисто. Коли вам прийде повістка в суд. Повістка в суд як головному свідку, головній жертві, головному обвинуваченню. Дякую. Дякую. Можна? Ні! Не можна. Це як і бабка Дездемона, якась шизанута. Слухай, а може тебе на роботу в лікарню до кума відправити, а? Ти так точно бабці діагноз поставив.
Так я ж просто... Ти просто справу не розкрив, розумієш? І вирішив наговорити на громадянку Дульцинею. А вона між іншого. Вона між іншого. Заслужений вчитель України. Хімію в мене викладала. На жаль, про вдячність забувають діти. Ну, дядь Толь, ну дайте мені будь-яку іншу справу, то я її точно доведу до кінця. Значить, будь-яку. В цьому відділку немає будь-яку. Тут або важливі справи, або особливо важливі справи. Так, а що це? Не в одних руках була ця справа. Ніхто не міг її розкрити. Одна надія на тебе. І пам'ятай, ця справа на особистому контролі. В кого? В голос не можу сказати. Поняв. Галю, сподіваюсь, ти пам'ятаєш цього чоловіка. Саме він, як голова профкому, видав нам путівки в Кирилівку. Та куди ви ці путівки тільки не видавали? Але найбільше видавали в Кирилівку. Я чітко пам'ятаю, що це був Скадовськ. Слухай, ну ми там ще сервіс у цей купили. Ну подивись, написано «Херсонський фарфорний завод». А Скадовськ – це Херсонщина. Та в Скадовськ ми теж видавали. Але найбільше видавали в Кирилівку. Та цей сервіс де завгодно можна було купити. І в Хмельницькому, і в Жаркові, і в Кирилівці. Ось, бачиш, написано, я люблю Київ. А тут made in China. Що, може, і в Китай без мене їздила? Один раз я вернувся 10 років. Не 10, а тільки 2 роки. Пам'ять в тебе made in China. Не чіпай мою пам'ять. В мене все гаразд з пам'яттю. Це в тебе жіноча пам'ять. Та яка б не була, а я пам'ятаю, що то Скадовськ. Ні, Кирилівка. А дякую, Скадовськ. Це був не Скадовськ. О! І не Кирилівка. О! Бердянськ? Точно! Бердянськ! Бач, я був правіший, бо Бердянськ і Кирилівка – це все Запорізька область. Я була правіша, тому що і Бердянськ, і Скадовськ закінчуються на «ськ». В Бердянськ ми видавали путівки тільки найкращим працівникам. Ну от, якщо конфлікт вичерпано, може пригостимо гостя фірмовим борщиком? Та я... Дякую, я не голодний. Ну, а я не відмовлюсь. Равнева 25. Тут проживає Тарас Крижанівський. Так це я. О, молодці. Ви так оперативно. Ну, що значить молодці? Через якийсь Скадовськ ледь не залишився без такого кулінарного шедевру. Через Скадовськ? Чи через твій важкий характер? Тобі ж лишень би посперечатися. Я не люблю сперечатись. Я просто за правду. Так, Альону, дай мені ручку. Треба підписати це фото, щоб ми ніколи більше не сварилися через такі дрібниці. Отже, Бердянськ 96. 95. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не починайте. Ну, вже не важливо, який рік. Я клянуся на Конституції, що це був 96-й рік, тому що саме в цьому році її прийняли, і ми поїхали це святкувати. А я вношу правки до Конституції, бо саме у 95-му році вийшов новий хіт Ірини Білик «Ти мій», і ми, до речі, з тобою під нього кожного вечора танцювали. Ніяких правок до моєї Конституції ти вносити не будеш. Ти поглянь на фото. Цю сорочку я купив в 96-му році. А ти подивися на рік випуску сервізу. 1995 рік. І ще цілий рік він пролежав в магазині, і ми його купили в 96-му році. Ну, значить, наступного разу я буду фіксувати кожну покупку. Давай, фіксуй. Сервіз херсонський.
Роки життя 1996-й. П'ятий. 2023-й. На! Ну він... Так, стоп! А, мам, тато такий правий. Подивись на фотографії. Ти тут вагітна мною. Значить, це 96-й рік. Правий той, на чиєму боці закон. Правильно зрозуміли, це мій дім. Твій дім? Тюрма. А може... Мовчати. Тут запитання ставлю я. Я хотів... Так ти від правосуддя ти хотів? Тепер ти мені точно все розкажеш. Де той? Та я майже розколов цього гада. Ще півгодинки і лампочку нормальну. І це самозванець точно розкаже, де гроші, про які йдеться в заяві. Скажи мені, а як так сталося, що ми з тобою родичі? Га? В кобурі нога. Ану, марш в архів. І поки ти всі справи з 91-го року нанесеш до комп'ютера, щоб я тебе тут не бачив. Я ловлю порушників. А ви мені покарання. Ні, це винагорода. На дворі 21 століття. Я відправляю тебе на передову діджиталізації. Робота твоя непомітна, подвиг твій безсмертний. Кроком руш! Раз, два, раз, два, раз, два. Я, мабуть, теж піду. На місці. Стій! Громадянин Крижанівський. Ну що, дострибався? Заява є? Є. Крижанівський є? Є. Може, ще одну накатаєш? Ну, я на цій фотографії точно не вагітна. Я коли була тобою вагітна, в мене інша стрижка була. Мам, я це вигадала. Втомилась вже від ваших сварок. Слухай, ти ж у мене мудра. Піди на поступки. Залиш останнє слово за ним. Тим паче, яка жінка додумається вагітною їхати в Бердянськ з пересадками і ще з нашим татом? Ой, яка ти розумна в мене. Вся в мамі. Тільки батько їй цього не каже, то знову заведеться. Ой, Васильчику. Після проведеного мною розслідування я постановляю. На підставі заяви громадянина Крижанівського, громадянин Блащиковський має віддати громадянину Крижанівському усе до копійки. Ознайомтесь, підпишіть. Зараз я знайду Блащиковського, і хай цей дурачок підписує. Про це я теж подумав. Вітаю. Нарешті. Нарешті ти позбувся дівочого прізвища, і тепер ти знову Тарас Блащиковський. Давай, дурачок, підписуй. А що я? Він сам так сказав. Ви можете себе поводити як діти? Так це він поводить себе як дитина. Це ти поводиш себе як дитина. Тихо, обидва. І врешті-решт вирішить проблему з хатою, бо іначе я вам найду нову. Кожному на 15 днів. Тум-бум-бум-бум-бум. Так. Громадянин Піх Анатолій Ігорович поступив колгоспного півдня Топтуна та покинув місце злочину на велосипеді Аїст. Злочин привів до зменшення поголів'я курей, що нанесло непоправимі збитки колгоспу. Патрульному, що зробив затримання, видали премію 2 мільйона купонів. Були колись премії 2 мільйона?